Столиці з'явився реалізований приклад інтеграції масштабного проєкту, а саме алеї сучасного мистецтва в просторі житлового комплексу. Це стало можливо завдяки співпраці українських скульпторів та будівельної компанії «Міськжитлобуд». Це Ріверстоун, комплекс на березі Дніпра. Ми його реалізуємо з 2011 року і наразі він на завершальній стадії будівництва. Ми восьмий будинок вже ввели в експлуатацію. Наразі в комплексі живе біля 3 тисяч людей. Це вже заселено більш ніж 1200 квартир. У компанії розповіли, що відмовилися від встановлення копій всесвітньо відомих пам'яток та вирішили створити алею мистецтва зі справжніми неповторними українськими скульптурами. Погодитися, що ми в своєму житті прагнемо мати оригінали і бажано навіть оригінал в якомусь єдиному варіанті. Тому зараз цей парк, ця мистецька алея володіє унікальними мистецькими, професійними, фаховими і грамотними творами сучасної скульптури. Перш за все, нас надихало і нас ці роботи формували саме середовище. Перед тим, як ми почали думати, да, і створювати якісь ескізи, ми прийшли сюди. Подія відкриття алеї мистецтв приурочена до здачі в експлуатацію передостаннього будинку ЖК «Ріверстоун». Це наш перший досвід, і це перший досвід в Україні, коли приватна компанія з приватною територією розташувала у себе парк скульптур. Подібних проєктів ще не було.